Мілан КУНДЕРА «Ніхто не сміятиметься. Оповідання ЗІ збірки СМІшНІ Любові. ЧАСТИНА перша. НАЛИЙЙ мені ще трохи Сливовиці. сказала Клара, і я не заперечив. Привід, щоб відкоркувати пляшку, не був чимсь незвичайним, а тепер на це було ще й справжнє виправдання. Того дня я одержав чималу суму за останню частину статті, яка була опублікована в журналі образотворчого мистецтва. Публікація статті не була легкою справою, те, що я написав, було колюче й контроверсійне. Через це мій нарис був перед тим відкинений журналом Мистецька Думка, де редактори були бородаті й обережні, і був опублікований у меншому конкуренційному періодикові, де редактори були молодші і легковажніші. Гонорар приніс мені по штах до університету разом з якимсь листом, листом незначущим. Вранці, в першій хвилі блаженства, я аби як прочитав той лист. Але тепер, удома, коли час наближався до півночі, а воно в пляшці до дна, я взяв його зі столу, щоб розважитися. Вельми шановний товаришу, якщо дозволити на такий вислів, мій колего, читав я вголос Кларі. Будьте ласкаві, вибачте мені людину, яку ви ніколи не зустрічали, за те, що пишу до вас. Я звертаюся до вас з проханням, щоб ви прочитали тут прикладену статтю Так, я не знайомий з вами, але я шаную вас як людину, чиї гадки, міркування і висновки дивують мене своєю збіжністю з наслідками моїх власних досліджень. Я просто вражений цим фактом. Тому, наприклад, хоч я і схиляюсь перед вашими оцінками і вашою порівняльною аналізою, я хочу виразно звернути вашу увагу на те, що думку, що чеське мистецтво було завжди близьке до народу, я висловив ще перед тим, як прочитав ваш трактат. Я можу довести це дуже легко, бо до всього іншого я маю навіть свідків. Звичайно, це лише між іншим, бо ваш трактат. Тут ішла дальша хвала моїй відомості, а тоді прохання, чи був би я ласкавий написати відгук на його статтю, тобто професійну оцінку для журналу Мистецька Думка, де недооцінюють і відкидають його статтю ось уже більше як півроку. Там йому сказали, що моя оцінка буде вирішальною, отож тепер я став його останньою надією, єдиним променем в цій цілковитій темряві. Ми підсміювалися з пана Затурецького, чиє аристократичне прізвище чарувало нас. Та це було лише підсміювання, що було нешкідливим, бо ті похвали, якими він так щедро обсипав мене, разом з добрячою слововицею розм'якшували мене. Вони розм'якшили мене так, що в ці незабутні моменти я любив увесь світ. А з усього світу особливо Клару, вже хоч би тому. Що вона сиділа напроти мене в той час, як решта світу була заслонена від мене стінами мого вершовицького піддаща. І через те, що в ту хвилину я не мав нічого, чим міг би нагородити світ, я нагороджував Клару, принаймні обіцянками. Клара була двадцятилітня дівчина з доброї родини. Що це я кажу, з доброї родини? З прекрасної родини. Її батько був управителем банку. І десь у 50-ті роки як репрезентант великої буржуазії був висланий до села Чалаковіце у чималій відстані від Праги. Внаслідок цього його дочка мала кепську атестацію і працювала кравчиною у великій пошивній фабриці у Празі. Я не можу терпіти упереджень я не вірю, що обсяг батькового майна спроможний залишити свій відбиток на генах дитини. Я питаю вас. Хто сьогодні є справжнім плебеєм, а хто патрицієм? Усе перемішалося і поміняло місця так цілковито, що часом тяжко будь що зрозуміти у певних соціологічних поняттях. Я був далекий від почуття, що сиджу напроти клясового ворога, навпаки, я сидів напроти врадливої кравчині, пробуючи зробити її прихильнішою до себе, легковажно розповідаючи їй про переваги тієї праці. Яку я обіцяв дістати для неї через свої зв'язки. Я запевняв її, що це безглуздя, щоб така гарна дівчина марнувала свою вроду над швацькою машиною. Я вирішив, що вона повинна стати моделькою. Клара не противилася, і ми провели ніч у щасливому порозумінні. Частина друга Людина проходить крізь дійсність із зав'язаними очима. Вона насмілюється лише відчувати і думати, що справді живе. Щойно пізніше, коли пов'язку знято, вона може глянути на минуле і побачити, що вона пережила і яке воно мало значення. Того вечора я думав, що п'ю за свій успіх і не мав найменшої підозри, що це була прелюдія до мого кінця. І тому, що я не підозрював нічого, я прокинувся другого дня в доброму настрої. І поки Клара вдоволено відпочивала в мене при боці, я взяв статейку, що була додана до листа, і пробіг її очима з байдужістю розмареності. Статейка називалася Міколаш Алиш, майстер чеського рисунку. І насправді не була варта навіть тієї півгодини неуважності, яку я присвятив їй. Це була збірка самоочевидних тверджень, зібраних у купу без ніякого відчуття взаємозв'язку. І найменшого наміру виснувати з них якусь оригінальну думку. Зовсім певно, це була нісенітниця. Доктор Калоусек, редактор журналу Мистецька Думка, поза тим надзвичайно неприємна людина, потвердив мою думку того ж таки дня телефоном. Він подзвонив до мене в університет Скажи, ти одержав той трактат такого чолов'яги за турецького? Тоді напиши це. П'ять експертів уже зрізали його на кусники. та він і далі докучає нам. Йому стрілило в голову, що ти єдиний справжній авторитет. Напиши в двох реченнях, що це лайно. Ти знаєш, як це робити. Вмієш бути справді отруйливим, і тоді ми всі матимемо спокій. Але щось у мені всередині запротестувало чому це я мав би бути катом пана Затурецького? чи за це я одержував редакційну платню? До того ж я добре пам'ятав, що вони відкинули мою статтю для журналу Мистецька Думка через надмірну обережність. Що більше ім'я пана Затурецького було тісно поєднане в моїй свідомості з Кларою, Сливовицею і Прекрасним вечором. І нарешті я не мушу заперечувати цього, це людське я міг би порахувати на одному пальцеві людей, які вважають, що я справжній авторитет. Чому я мав би втратити цього одного? Я скінчив розмову якоюсь дотепною неоднозначністю, яку Каловсек міг би сприйняти як обіцянку, а я як викрут. Я поклав слухавку твердо переконаний, що ніколи не писатиму критики на пана Затурецького. Натомість я взяв шухляди письмо і папір і написав до пана Затурецького листа, в якому я уникнув будь-якої оцінки його праці. Вибачаючись тим, що мої міркування про мистецтво 19 століття загально вважаються хибними і ексцентричними, і тому моя рекомендація, особливо в редакторів журналу Мистецька Думка, могла б радше пошкодити, ніж допомогти справі. При цьому я обсипав пана Затурецького дружньою балакучістю, в якій неможливо було не простежити схвалення з мого боку. Ледве вкинувши цей лист у скриньку, я забув про пана Затурецького. Але пан Затурецький не забув про мене. Частина 3. Одного дня, коли я майже кінчав лекцію, я викладав історію мистецтва у вищій школі. Хтось постукав у двері. Це була секретарка, пані Марія, лагідна літня жінка, що іноді робить мені каву, а також каже, що мене немає, коли в телефонній рурці чути небажані жіночі голоси. Вона просунула голову в двері і сказала, що на мене чекає якийсь пан. Панів я не боюсь. Отож я залишив студентів і в добродушному настрої вийшов у коридор. Мені вклонився невеличкий чоловічок у потертому чорному костюмі й білій сорочці. З великою повагою він поінформував мене, що він за турецький. Я запросив відвідувача у порожню кімнату. Запропонував йому крісло і почав приємно розмовляти з ним про що завгодно, наприклад, про таке кепське літо і про виставки в Празі. Пан Затурецький вічливо погоджувався з усією моєю балаканиною, але скоро почав пробувати скерувати кожну мою заувагу в напрямі своєї статті, що невидимо лежала поміж нами, як непереборний магнет. Ніщо не справило б мені більшої приємності, як написати рецензію на вашу працю, сказав я нарешті. Але, як я вже пояснив вам у листі, я не вважаюся знавцем 19-го 19 століття. До того ж я в поганих взаєминах з редакторами мистецької думки, які вважають мене за запеклого модерніста. Отже, моя позитивна оцінка могла б вам лише пошкодити. Ох, ви занадто скромні! Сказав пан Затурецький, як можете ви, такий знавець, оцінювати своє власне становище так понуро? Редакції мені сказали, що все залежить від вашої оцінки, якщо ви підтримаєте мою статтю, то вони її надрукують. Ви є моя єдина підмога. Це плід трьох років вивчення і трирічної праці. Тепер усе в ваших руках. Як легковажно, і з якої поганої цегли? Будує людина свої відмовки, і я не знав, що відповісти панові за турецькому. Нехотячи, я глянув йому в лице і зауважив там не лише малі старовинні й наївні окуляри, що дивилися на мене, але також і виразну глибоку вертикальну зморшку на його чолі. В короткій миті передбачення холодок шугнув у мене по спині. Ця зморшка, сконцентрована й вперта, Зраджувала не лише інтелектуальні терзання, через які пройшов її власник, сидячи над рисунками Міколаша Алеша, але й також надзвичайну силу волі. Я втратив присутність духа і не спромігся знайти будь якого спритного викруту. Я знав, що я не напишу рецензії, але я також знав, що в мене немає сили сказати це прямо в обличчя цьому жалюгідному чоловікові. І тому я почав усміхатися й обіцяти щось невиразне. Пан Заторецький подякував мені і сказав, що він прийде знову невдовзі. Ми попрощались, усміхаючись. За кілька днів він справді прийшов. Я спритно уникнув його, але наступного дня мені сказали, що він знову шукав мене в університеті. І Я усвідомив, що надходять лихі часи. Я швиденько пішов до Марії, щоб поробити належні заходи. Пані Марічко, дорога, будь ласка, якщо той чоловік знову прийде до мене, скажіть, що я виїхав на наукові досліди до Німеччини і повернуся за місяць. А до того ще одно я маю, як ви знаєте, усі мої лекції у вівторок і в середу. Я перенесу їх нижком на четвер і на п'ятницю, лише студенти знатимуть про це. Не кажіть нікому і нічого не міняйте в розкладі я муситиму відхилитися від правил. Частина четверта. Справді, незабаром пан Затурецький знову прийшов побачитися зі мною і був у розпачі, коли секретарка поінформувала його, що я несподівано виїхав до Німеччини. Але ж цього не може бути. Пан Кліма має писати рецензію про мене як міг він тако виїхати? Я не знаю, сказала пані Марія. Одначе він повернеться за місяць. Аж за місяць. Простогнав пан Затурецький, і ви не знаєте його адреси в Німеччині? Ні, сказала пані Марія. І я мав місяць спокою. Але місяць проминув швидше, ніж я сподівався, і пан Затурецький знову з'явився в канцелярії. Ні, він ще не повернувся, сказала йому пані Марія. І коли вона прийшла до мене пізніше в якійсь справі, вона благально спитала. Той чоловічок приходив знову, ради Бога, що я мушу йому сказати. Скажіть йому, пані Маріє, що в Німеччині я захворів на жовтяницю і лежу в лікарні в Єні. У лікарні. скрикнув пан Затурецький, коли Марійка переказала йому цю історію кілька днів пізніше. Цього не може бути! Пан Кліма мусить написати рецензію про мене. Пане Затурецький, – сказала секретарка докірливо. Пан Кліма лежить у лікарні десь за кордоном серйозно хворий, а ви думаєте лише про свою рецензію. Пан Заторецький позадкував і вийшов, але два тижні пізніше він знову був у канцелярії. Я вислав реєстрованого листа до пана Кліми до Єни. Це мале місто. Там може бути лише одна лікарня. Але лист повернувся. Ваш чоловічок доведе мене до божевілля. Сказала мені пані Марія другого дня. Не гнівайтеся на мене, але що я могла йому сказати? Я сказала, що ви приїхали. Майте з ним справу самі. Я не гнівався на пані Марію. Вона робила що могла. Однак я зовсім не вважав себе подоланим. Я знав, що не дам себе зловити. Я жив весь час, ховаючися. Я давав лекції секретно у четвер і в п'ятницю. І кожного вівтірка й середи, з брами будинку навпроти університету, я потішався на вигляд пана Затурецького, що вартував перед домом, чекаючи на мій вихід. Мені кортіло накласти котелкового капелюха й причепити бороду. Я почував себе шегльоком Голмсом або людиною невидимкою, що йде містом скрадливо, я здавався собі підлітком. Одного дня, одначе, пан Затурецький врешті змучився від вартування і напустився на пані Марію. Де, власне, товариш Кліма дає лекції? Он там розклад, сказала пані Марія, показуючи на стіну, де години всіх лекцій були розміщені в зразковому порядку на великій розкладратованій дошці. Я це бачу, сказав пан Затурецький, не даючи позбутися себе. Тільки товариш Кліма ніколи не дає лекцій тут ні вівторок, ні в середу. Чи він числиться хворим? Ні, сказала пані Марія, вагаючися. І тоді чоловічок знову накинувся на неї. Він дорікав їй за непорядок з розкладом. Він питав іронічно, як це так, що вона не знає, де коли перебуває той чи інший викладач. Він сказав їй, що поскаржиться на неї. Він кричав. Він заявив, що буде також скаржитися на товариша асистента Кліму, який не дає лекцій, хоч він повинен їх давати. Він запитався, чи є ректор. На нещастя, ректор був. Пан Затурецький постукав у його двері і зайшов. За 10 хвилин він повернувся до бюра пані Марії і почав домагатися моєї адреси. Скальнікова вулиця, число 20, у Літомишлі, сказала пані Марія. Як у літомишлі? У празі пан Кліма має тільки тимчасову адресу, і він не бажає її нікому давати, я прошу вас дати мені празьку адресу асистента Кліми, вигукував тремтячим голосом чоловічок. Пані Марія втратила розважність вона дала йому адресу мого піддаща, мого бідного малого сховка, мого солодкого лігвища, в якому я мав бути зловлений. Частина п'ята. Так, моя постійна адреса в Літомишлі. Там у мене мати, друзі і спогади про мого батька. І я втікаю з праги при кожній нагоді і студіюю і пишу вдома в малому материному мешканні. І так вийшло, що своїм постійним місцем проживання я подавав квартиру моєї матері. У празі я не подбав дістати відповідного неподружнього помешкання, як це належало. Б. А піднаймав у Вершовицях мале, цілковито приватне піддаще, існування якого я приховував як міг, і я не згадував його ніде уже хоча б для того, щоб запобігти непотрібним зустрічам між небажаними гістьми і різними моїми проминальними співмешканками або відвідувачками, склад яких признаюся, був часом строкатий аж до неприглядності. Саме з цих причин я не користався найкращою репутацією в будинку. Позатим, під час моїх виїздів до Літомишлю, я кілька разів позичав свою кімнату друзям, що розважались там аж занадто добре і не давали нікому в будинку ні на хвилинку заплющити очі. І Все це обурювало деяких мешканців, і вони вели проти мене тиху війну. Часом це спричинялося до того, що мешканевий комітет висловлював про мене неприхильні зауваження і навіть подавали на мене скаргу до управи будинку. На той час, що про нього оповідаю, видалося, що Кларі було незручно діставатися до праці з такої віддалі, як Челаковичі, і вона почала ночувати в мене. Спершу вона лишалася з побоюваннями і порядком винятку, потім вона лишила в мене одну сукню. Потім кілька. За короткий час мої два костюми були утиснуті в кут одягової шафи, і моя мала кімнатка перетворилася на жіночу туалетну. Мені подобалася Клара, вона була вродливою. Мені було приємно, що люди повертали голови, коли ми йшли разом. Вона була щонайменше на 13 років молодша, що збільшувало студентську повагу до мене. Я мав тисячу причин добре дбати за неї. Але я не хотів унаявнювати, що вона живе в мене. Я боявся чуток і пліткувань про нас у будинку, я боявся, щоб хто небудь не став нападати на мого доброго старого господаря, який жив більшу частину року поза Прагою, не був улізливий і не вважав на мене. Я боявся, щоб одного дня він не прийшов до мене з тяжким серцем попросити мене відіслати молоду панну геть заради його доброго імени. Кларі суворо наказано не відчиняти двері нікому. Одного дня вона була сама вдома. Це був сонячний день і було досить душно на піддащі. Тому вона розкошувала гола в мене на канапі, зайнята розгляданням стелі, коли раптом почулося гупання у двері. У цьому не було нічого, щоб тривожитися. У мене не було дзвінка, і кожен, хто приходив, мусів стукати. Отож Клара не збиралася турбуватися цим гуком і не переривала розглядання стелі. Але гупання не припинялося. Навпаки, воно тривало з спокійною, але невідступною наполегливістю. Клара почала нервуватися. Вона почала уявляти чоловіка, що стояв за дверима, чоловіка, який поволі і багатозначно перевертає відлоги свого піджака і який потім штовхає її. Домагаючися довідатися, чому вона не відчинила дверей, що вона приховує і що вона тут приписана. Почуття винуватости охопило її. Вона відірвала погляд від стелі і швидко розглядалася, де вона поклала своє убрання, але гупання лунало так настирливо, що в замішанні вона не спромоглася знайти нічого іншого, крім мого дощовика, вона накинула його на себе і відчинила двері. Замість чортівської допитливої фізіономії вона побачила чоловіка, який уклонився. Чи пан Кліма вдома? Ні, його нема. Яка шкода, сказав чоловік і перепросив за те, що турбує її. Справа в тому, що пан Кліма мав написати рецензію на мене. Він обіцяв мені, і це вже спішне. Якби ви мені дозволили, я б хоч лишив йому записку. Клара дала йому папір і олівця, і ввечері я читав, що доля статті про Міколаша Аллена була виключно в моїх руках, і що пан Затурецький з найбільшою повагою чекає на мою рецензію і старатиметься побачитися зі мною в університеті. Частина 6 Наступного дня пані Марія розповіла мені, як пан Затурецький погрожував їй. Я кричав і як ходив скаржитися на неї, її голос тремтів, і вона ледве стримувала сльози. Я розлютився. Я усвідомив, що секретарка, яка до цього часу сміялася з моєї гри й хованки, хоча я заклався б на що завгодно, що вона робила те, що робила, радше з доброти до мене, ніж для розваги, тепер почувала себе ображеною і, звісно, вбачала в мені причину своїх неприємностей. Коли я ще додав до цього викриття мого піддаща десятихвилинне гупання у двері і Кларин переляк, мій гнів дійшов до шалу. Коли я отак ходив туди й сюди, в канцелярії пані Марії, кусав губи, закипав з люті й думав про помсту, відчиняються двері і з'являється в них пан Затурецький. Відблиск радости спалахнув на його лиці, коли він побачив мене, він уклонився і привітався. Він прийшов трохи передчасно, прийшов раніше, ніж я спромігся надумати якусь помсту. Він спитав, чи я одержав учора його записку. Я мовчав. Він повторив своє запитання одержав, відповів я. І чи будете ви ласкаві написати рецензію? Я дивився на нього, як він стояв переді мною хоровитий, наполегливий, благальний. Я бачив вертикальну зморшку, вириту на його чолі, лінію єдиної пристрасти. Я приглянувся до цієї лінії і усвідомив, що це була пряма лінія, визначена двома точками моєю рецензією і його статтею, що, попри цю маніакальну пряму лінію, нічого крім святого аскетизму не існує в його житті. І тоді злостивий трюк виник у мене в думці. Я сподіваюся, ви розумієте. Що я не можу говорити з вами після вчорашнього, сказав я. Я вас не розумію. Не прикидайтеся, вона розповіла мені про все, зайво, з вашого боку заперечувати. Я не розумію вас, повторив чоловічок ще раз, цього разу рішучіше. Я прибрав лагідний, майже дружній тон. Знаєте що, пане Здорецький, я не звинувачую вас. Я ганяю за жінками так само і я вас розумію. На вашому місці я теж спробував би спокусити таку гарну дівчину, якби я опинився з нею в саму квартирі, якби вона була голою під чоловічим дощовиком. Це образа, зблід чоловічок. Ні, це правда, пане Затурецький. Це та пані сказала вам таке. В неї немає таємниць від мене. Товаришу асистенте, це образа. Я одружений чоловік, я маю жінку, я маю дітей. Чоловічок зробив крок уперед, так, що я мусів трохи відступити. Тим гірше, пане Затурецький. Що ви маєте на увазі, тим гірше? Я думаю, що коли ви одружені, це додатково обтяжує вас. Заберіть свої слова назад, сказав пан Затурецький погрозливо. Ну, гаразд, поступився я. Подружній стан не завжди є обтяжлива обставина для бабія. Часом він може навпаки полегшувати провину. Але це не становить ніякої різниці. Я вже сказав вам, що я не серджуся і розумію вас добре. Лише однієї речі я не розумію. Як ви можете й далі хотіти рецензії від чоловіка, чию дружину ви пробували спокусити. Товаришу асистенте, цієї рецензії хоче доктор Калоусек. Редактор журналу Академії наук Мистецька Думка, і ви мусите написати цю рецензію? Рецензія або дружина. Ви не можете жадати обох. Що це за поведінка, товаришу? закричав на мене пан Затурецький в розпачливому гніві. Шодернацьким було те, що я раптом відчув, ніби пан Затурецький справді хотів спокусити Клару. Закипаючи від гніву, я закричав. І ви маєте зухвальство робити мені заваги? Ви, що повинні були б доземно перепросити переді мною в присутності моєї секретарки, я повернувся спиною до пана Затурецького, і зніяковілий він потупцяв геть. Ну ось, зітхнув я з полегшею, як генерал після переможного закінчення тяжкої кампанії, і сказав пані Марії Мабуть, він уже не хотітиме, щоб я писав ту рецензію. Пані Марія посміхалася і по хвилині несміливо спитала, а чому ви, пане Клімо, не хочете написати цю рецензію? Тому, люба пані Марійко, що його писанина є жахливе лайно, тоді чому ви не напишете в своїй рецензії, що це лайно? Нащо це писати? Чому я мушу антагонізувати людей? Та ледве я сказав це, як усвідомив, що пан Затурецький все одно вже мій ворог. І що мої зусилля не писати рецензію були безцільні й абсурдні. Одначе, на жаль, я нічого не міг зробити, щоб або припинити їх, або відкликати. Пані Марія дивилася на мене з поблашливою усмішкою, як жінки дивляться на витівки дітей. Тоді відчинилися двері, і у них з'явився пан Затурецький з піднесеною рукою Не мені! Це вам доведеться перепросити. Вигукнув він тремтячим голосом і знову зник. Частина сьома. Може, того самого дня, а може кілька днів пізніше, ми знайшли в моїй поштовій скринці конверта без адреси. Всередині був лист, написаний незграбним майже примітивним письмом. Вельми шановна, з'явіться в моєму домі в неділю в справі образи мого чоловіка. Я буду вдома весь день. Якщо ви не з'явитеся, я буду змушена вжити заходів. АННА Затурецька, ПРАГА 3. ДАЛІМІЛОВА ВУЛ 14. КЛАРА перелякалася і почала щось говорити про те, що я винен. Я махнув рукою, заявивши, що сенс життя розважатися життям, а якщо життя надто ліниве для цього, тоді не лишається нічого іншого, як трохи підштовхнути його. Людина мусить постійно сідлати події, ці швидкі коні, без яких вона тягла б свої ноги в поросі, як утомлений топчі. Коли Клагра сказала, що вона не хоче сідлати ніяких подій, я запевнив її, що вона ніколи вже не зустріне пана або пані за турецьких, і що з подією, у сідло якої я скочив, я жахтомав пораюся сам. Вранці, коли ми виходили з дому, нас зупинив двірник. Двірник не був ворогом. Передбачливо я якось підкупив його 50 короновим папірцем, і до цього часу я жив у приємному переконанні, що він навчився нічого не знати про мене і не додавав оливи до вогню, який мої вороги в будинку тримали горючим. Якісь двоє були тут учора, хотіли вас побачити, сказав він. Які двоє? Такий малий з жінкою. Яка на вигляд та жінка? На дві голови вища, жахливо енергійна, жінка з характером, вона про все питала. І він повернувся до Клари найбільше про вас, хто ви така і як ваше ім'я. Ради Бога, що ви сказали їй. вигукнула Клара. Що я міг сказати? Як я можу знати, хто приходить до пана Кліми? Я сказав їй, що кожного вечора приходить якась інша особа. Чудово! Зареготав я і витягнув з кишені десять корон. Кажіть так і далі. Не бійся, сказав я пізніше Кларі, ти не підеш нікуди в неділю, і ніхто не знайде тебе. І надійшла неділя, і за неділею понеділок, вівторок, середа. Нічого не трапилося, бачиш, сказав я Кларі. Але тоді надійшов четвер Я давав студентам свою звичайну таємну лекцію про те. Як гарячково і в якій атмосфері безкорисливої товариськости молоді фовісти звільняли колір з його давнішої імпресіоністичної описовости, коли пані Марія відчинила двері і прошепотіла до мене Тут прийшла жінка того Затурецького, але мене тут немає, сказав я. Покажіть їй розклад. Але пані Марія похитала головою. Я сказала їй, що вас нема. Але вона заглянула до вашої кімнати і побачила ваш дощовик на вішалці. Саме тоді там проходив доцент Зелений і запевнив її, що то ваш. Тепер вона сидить у коридорі і чекає. Якби доля переслідувала мене систематичніше, можливо, що я б опанував ситуацію. Глухий кут, ось де я опинився. Я звернувся до свого улюбленого студента. Будь ласка, зробіть мені невелику послугу. Побіжіть у моє бюро, вдягніть мого дощовика і вийдіть у ньому з будинку. Там одна жінка намагатиметься ствердити, що ви це я, а вашим завданням буде не пристати на це ні за яку ціну. Студент пішов і за якої чверть години повернувся, він сказав мені, що місію виконано, повітря було чисте і жінки не було вже в будинку. Отже, цього разу я виграв, але настала п'ятниця. І пополудні Клара повернулася з роботи, уся тремтячи. Вічливий пан, що приймав клієнток у гарному сальоні ательє ательємот, несподівано відчинив двері до робочої кімнати, де разом з 15 іншими кравчинями сиділа при швацькій машині і моя Клара, і гукнув чи котра з вас мешкає на вулиці Пушкіна число 5?» Клара добре знала, що це стосується до неї, бо вулиця Пушкіна число 5. Це моя адреса. Однак добре засвоєна обережність підказала їй мовчати, бо вона знала, що її співжиття зі мною було незаконне і що ніхто про це нічого не знав. Ось бачите, це те, що я їй кажу, сказав вилощений пан, коли ніхто з кравчинь не відізвався і пішов геть. Клара потім довідалася, що строгий жіночий голос у телефоні змусив його переглянути список працівниць. І чверть години намагався переконати його, що серед них повинна бути одна, яка мешкає на вулиці Пушкіна число 5. Тінь пані Затурецької зависла над нашим іделічним закутком. Але як вона спромоглася винюхати, де ти працюєш? Адже тут, у цій халупі, ніхто не знає про тебе, кричав я. Тоді я справді був переконаний, що ніхто не знав про нас. Я жив як дивак, який думає, що живе неспостережений за високою стіною, не усвідомлюючи маленького деталю, а саме, що стіна зроблена з прозорого скла. Я підкупив двірника, щоб він не говорив, що Клара живе зі мною, я присилував Клару до найобтяжливішої непоказності і прихованості, а тим часом цілий будинок знав про неї. Досить було їй одного разу війти в необережну розмову з жінкою з другого поверху, і вони всі довідалися, де Клара працює. Не підозріваючи цього, ми жили викриті уже досить давно. Приховане від наших переслідувачів лишалося лише Кларине прізвище і та дрібна обставина, що вона жила зі мною без прописки. Це були два останні і єдині сховища, за допомогою яких ми поки що уникали пані Затурецької, яка повела проти нас свій наступ так послідовно й методично, що мене пройняв переляк. Я збагнув, що опинився в скруті, що кінь моєї поразки був осідланий.